Вітаю на каналі. Сьогодні переходимо на новий рівень. Кухня домашня, приготування картоплі фрі за допомогою такого чудо-приладу. Як вона правильно там називається? Картоплерізка. Картоплерізка. А ну демонструємо. Опа! І виходить отака вже порізана картопелька для майбутньої картопельки фрі. Так, вставляємо всередину половинку, да? Бо цілу не бери. Хорош, працює. Погнали половину картопельку. Механізм дуже простий. Ручка, тут вставляється, підожди, попалось мені, тут виймається лезо змінне, як ті дві штучки. Тепер ячейки, може бути такий і більший. Yeah.